Відбувся 17-й всеукраїнський з'їзд військових капеланів Української греко-католицької церкви. Подія відбулась з 28 по 30 листопада у Закарпатській області під гаслом «Тебе шукаю пильно». Триденну зустріч військових душпастирів щороку організовує Департамент військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви. Близько сотні священнослужителів, які духовно опікуються українськими військовослужбовцями, з'їхалися, щоб спільно обговорити сучасні виклики та перспективи капеланського служіння, поділитися набутим досвідом, окреслити план діяльності на наступний рік. З військовими капеланами також зустрівся отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. Міністерство охорони здоров'я і Всеукраїнська рада церков обговорили можливості залучення капеланів до процесу надання допомоги пацієнтам. В Міністерстві охорони здоров'я відбулось відповідне засідання щодо правових аспектів упровадження медичного капеланства. Українську греко-католицьку церкву на засіданні представляв отець Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків УГКЦ в Україні. У світовій практиці капелани – це повноправні члени мультидисциплінарних команд медзакладів. У двотижневий термін скличуть засідання громадської ради при МОЗ із питань співпраці з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Блаженніший Святослав зустрівся з послом Великобританії в Україні. Головною темою для розмови із паном Мартіном Гаррісом стали біль і страждання українців, які переживають військову агресію, а також підтримка та солідарність з боку народу Великобританії. Зустріч відбулася в резиденції глави УГКЦ в Києві. На ній була присутня також пані Абігейл Кемп, друга секретарка посольства. Пан посол виокремив ефективну працю і служіння церковних структур та організацій УГКЦ, зокрема Карітасу, для подолання гуманітарних викликів в Україні. У Яремче освятили новозбудовану церкву Всіх святих. Подія відбулась за участі владик Василія Івасюка, єпископа Коломийської єпархії УГКЦ, та Петра Голінея, єпископа-помічника і численного духовенства. Ця визначна подія зібрала разом духовенство, молодь, гостей та всіх небайдужих вірян із навколишніх сіл та містечок. У Львівській духовній семінарії молитовно відсвяткували 240-річчя від заснування. Подію молитовно відзначили урочистою архиерейською божественною літургією у Львівській духовній семінарії Святого Духа УГКЦ. Очолив літургію архієпископ і митрополит Львівський владика Ігор Возняк. Із ним співслужили єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків, єпископ-помічник Стрийської єпархії владика Богдан Манишин, єпископ-помічник Львівської архієпархії владика Володимир Груца, отці ректори семінарії УГКЦ та духовенство Львівської архієпархії. Продовжилися урочистості святковою академією та фестивалем оркестрів греко-католицьких семінарій. У Донецькому екзархаті офіційно відкрили ще одну катехетичну школу. 3 грудня відбулося її офіційне відкриття. Катехетична школа при парафії Матері Божої Неустанної Помочі у місті Запоріжжя названа на честь кардинала Йосипа Сліпого. Архієрейську божественну літургію очолив владика Максим Рябуха, єпископ-помічник Донецького екзархату.